Останнім часом злодії намагаються поцупити все, що може принести хоча б якийсь, навіть незначний прибуток. Взяти хоча б крадіжку аптечних вивісок. Як розповів директор ВАТ «Фармація» Володимир Синяк, старі дошки з назвами аптек, які були виготовлені ще за радянських часів і відзначалися своєю значною вагою, хоч і були зроблені з алюмінію, почали зникати близько 3 місяців тому. Першою жертвою стала аптека на Ювілейному. А нещодавно за одну ніч зникло відразу 4 вивіски з приміщення, в якому розташований центральний офіс ВАТ «Фармація». За ці декілька місяців було вкрадено вже понад 7 вивісок з аптек міста. Можна зробити висновок, що крадіжки дошок вже набули масового характеру, бо злодії не гребують і лікарняними вивісками, які останнім часом також потроху почали зникати. Тому що місцеві злодії спокусились на аптечні вивіски, пан Синяк не бачить нічого дивного, адже їх можна продати як брухт кольорових металів. Саме тому ми звернулись у пункт прийому металобрухту. Його власник, на жаль, він не побажав назвати своє ім'я, розповів, що алюміній на таких пунктах, як його, приймається по 90 копійок за кілограм. А якщо це вивіска, то брухт взагалі коштує 80 копійок. Аптечна вивіска може важити близько 10 кілограмів. Отож, неважко порахувати, прибуток злодіїв мізерний. Так що порівняти вартість вивісок як металобрухту з їх справжньою вартістю, то різниця сягатиме сотень гривень. Як розповів пан Синяк, вже замовлені вивіски, які повісять на місце крадених. Вартість однієї такої, щоправда, тепер з пластмаси близько 240 гривень. Отож, виходить, що у випадку з краденими вивісками програють всі. ВАТ-фармація, якій доводиться купувати нові, хворі, які не знають, коли працює аптека, та злодії, котрі за безцінь продають дорогі речі.